На Закарпатті знову снігопади. Ми завітали на Мукачівську автостанцію для того, аби дізнатися, чи виникають якісь складнощі в пересуванні внаслідок негоди у пасажирів та водіїв. Під'їзні шляхи до Мукачівського автовокзалу засніжені. Керівники підприємства кажуть, технікою розчищають територію переважно вночі. Адже вдень в зв'язку з потоком транспорту це робити практично неможливо. Тож доводиться чистити вручну. Також додають, є й випадки спізнення автобусів. Багато проблем з приміськими маршрутами в Мукачівському районі, тому що більша частина сіл не чиститься, не прочищається. І автобуси практично або не виконують рейси взагалі, або виконують їх тільки один-два в день. Чимало маршрутів не здійснюється, адже виїхати з певних сіл водії взагалі не можуть. Також пані Андріана розповідає, напередодні виникали труднощі і через перекриття транспортного мосту. В Знятківці виїхав зранку 4 чи 5 числа, зразу перевернувся, тобто з'їхав в Ярок. І після того часу до сьогоднішнього дня, до 11 числа, не їздить. І Вашковиця, Загаття тільки вчора виїхали на дорогу. Ділок ще до сих пір не виконує рейси, тому що є проблема. Проблема в тому, що зараз, на жаль, не чистять так, як раніше чистили, вичищали в ті часи дороги. Плюс ще перекрили зараз у зв'язку зі святкуванням вина, то їздять автобуси всі в об'їзд, і там виходять пробки, дороги ще поки не дочищені, тому є проблема. Дуже багато пасажирів, які чекають по 20-30 хвилин зараз автобус. Водії висловили своє обурення з приводу цієї ситуації. Хлопці, ви самі їздите і бачите, що це робить. Тут за нас ніхто не думає і тому подобне. Пасажирам доводиться обмінювати квитки через скасування рейсів. Залежно від маршруту, хтось відчуває незручності, а хтось ні. Звісно, що виникає. У нас там на поворотах дуже ті машини, фури застрягують і транспорт умішається кому з людьми. Почти що незамітно. Транспорт рухається, як обично. Ну, є такі заминки там десь. Ну, шофера так стараються, щоб то все перебороти, всю погоду. Поки немає, я тільки приїхав з берегового, все нормально. Тільки водії дуже грубіянять, а так все нормально. Варто сподіватися, що найближчим часом дороги будуть приведені до ладу і труднощів пересування області не виникатиме.